один із головних політичних союзників Путіна всиновив дитину, викрадену з українського дитячого будинку в Херсоні. Про це повідомило BBC з посиланням на документи, що опинилися у розпорядженні редакції. Сергій Миронов, керівник російської партії «Справедлива Росія», фігурує у протоколі всиновлення дворічної Маргарити Прокопенко, яку разом з 47 дітьми вивезли з дитячого будинку Херсона під час окупації міста російськими загарбниками. Участь у цьому злочині брала і дружина Миронова. За даними українського уряду, з початку повномасштабного вторгнення окупанти викрали близько 20 тисяч українських дітей. Цього року Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт Путіна та дитячої омбудсменки Росії. Їх звинувачують у незаконній депортації дітей з окупованих територій України. Ну, а як повертати українських дітей, наскільки це складно в умовах, коли росіяни міняють малечі прізвища та по батькові, дізнаємося у Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Він долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю, Україна, вітаю, студія. Пане Дмитре, кілька днів тому ви офіційно звернулися до міжнародної спільноти з закликом допомогти повернути в Україну дитину, викрадену та незаконно всиновлену Мироновим. Ну, а як реагує світова спільнота? Яку взагалі підтримку ми отримуємо для того, щоб зрештою повернути викрадених Росією дітей? Ну і чи достатньо такої підтримки? Ну, на даний час я можу визнати, що такої підтримки недостатньо. Ми дітей повертаємо і можу сьогодні сказати, що ми очікуємо позитивних новин, про які вся Україна дізнається завтра. Принаймні, зараз ми робимо все, щоб це у нас сталося. Але Російська Федерація повертає, знаєте, кількість дітей настільки поступово повертається, що це не співрозмірні цифри. 20 тисяч офіційно підтверджених депортованих, викрадених українських дітей. І станом на зараз Україні зусиллям багатьох державних інституцій, громадських організацій вдалося повернути трошки більше, ніж 500 українських дітей. 387 повернули дітей, які прямо були депортовані. Тому, повірте, це точно не ті цифри, про які б ми хотіли говорити. Ми вимагаємо, щоб Російська Федерація повертала тисячі українських дітей. У нас є списки, ми зараз напрацьовуємо алгоритми повернення, але проблема в одному. Проблема в бажанні, точніше, не бажанні Російської Федерації повертати українських дітей. Про цей випадок, який ви тільки що сказали, це, напевно, перший зафіксований випадок, коли російська сторона викрала українську дитину, змінила прізвище, змінила ім'я, змінила документи. І таким чином весь світ може побачити ланку депортації, викрадення української дитини. І саме головне, що Російська Федерація робить все, щоб ніколи ця українська дитина не повернулася в Україну. Бо як потім доказати, що Маргарита... Це насправді Марина, яка записана в російських документах. От по цій історії є офіційне звернення до мене з боку офіційної опікунки старшої сестри, а у Маргарити є старша сестра, рідна сестра. Також у неї є братик. І це сім'я, в якій троє дітей. І станом на зараз двох викрали росіяни. Ми довготривалий час намагались встановити місце знаходження Маргарити. Тепер нам стало зрозуміло, чому ми не могли це зробити, бо насправді росіяни змінили ім'я, прізвище і по факту її встановили. Отже, цей пан Миронов, він скоїв воєнний злочин, і ми дуже сподіваємося, що наступний ордер на арешт з боку Міжнародного кримінального суду буде виданий саме на нього, а також на його дружину. Угу.
Пане Дмитре, з мого особистого досвіду спілкування, ну, зокрема, з волонтерами свого часу, це було досить давно, але тим не менше я запам'ятав, що одна з головних, один з головних якби чинників чи головних відомостей – це місце знаходження дітей. Звісно, що ми не знаємо місце знаходження усіх 20 тисяч, але чи ведеться робота і чи можлива взагалі комунікація якась, бодай, з кимось з російської сторони для того, щоб виявити, де знаходяться наші діти? Знаєте, я завжди кажу, що у нас насправді немає проблем з комунікацією. У нас є посередники, які забезпечують цю комунікацію. Проблема в іншому, як я і сказав, в небажанні росіян давати хоч якусь інформацію щодо українських дітей. Отже, коли нам вдається встановити місце знаходження дитини на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території України, коли ми підтверджуємо через посередників, що це є українська дитина, після цього розпочинається достатньо довготривалий процес повернення української дитини додому. На жаль, станом на зараз я не бачу, щоб міжнародна організація, міжнародна система чи окремі наші посередники могли дотиснути росіян, щоб вони почали віддавати всіх наших українських дітей і надавати нам інформацію, щоб полегшити процедуру верифікації українських дітей. Справа в тому, що цифра 20 тисяч, вона точно не остаточна. І повірте, коли ми знайдемо нові механізми, а ми над цим теж працюємо, верифікації даних щодо українських дітей, які були викрадені, депортовані, то цифра буде зростати. І зростати в геометричній навіть, можливо, прогресії. Ну, взагалі, воєнні злочини росіян, звісно, вражають і цинізмом, і нехтуванням людського взагалі. Нещодавно ми бачили відео розстрілу українських полонених. Це було 2 грудня, якщо я не помиляюся. Що ми робимо? Що взагалі ми можемо зробити? Я розумію, що це питання з якоїсь слабкої позиції я зараз ставлю, але в мене воно абсолютно відверто з'являється. Ну, в першу чергу ми фіксуємо ще один злочин з боку Російської Федерації. Так, дійсно, 2 грудня було оприлюднено відео, де чітко видно, що двоє військовослужбовців Збройних сил України, склавши зброю, вони вийшли з бліндажу, вони показали своїм виглядом, своєю поведінкою, що вони не продовжують бойові дії. Отже, згідно Женевських конвенцій, російські військові повинні були взяти їх в полон і надати офіційний статус військовополонених. Натомість, ви це можете побачити, що їх просто впритул розстріляли. На жаль, це не перший випадок, коли росіяни так поводяться з нашими військовими, військовополоненими. Ми, по-перше, повинні реагувати. Що я особисто зробив? Я терміново надіслав лист до Міжнародного комітету Червоного Хреста з тим, щоб вони зафіксували факт порушення Женевських конвенцій з боку Російської Федерації. Друге, я надіслав лист до Організації Об'єднаних Націй, а саме на постійну моніторингову місію ООН, яка працює в Україні, а також на Верховного комісара ООН з прав людини, щоб цей випадок був окремо досліджений, зафіксований в звіті Організації Об'єднаних Націй. І таким чином ми повинні продовжувати накопичувати докази, що Російська Федерація скоює воєнні злочини. Я дуже сподіваюся, що Міжнародний кримінальний суд видасть нові ордери на арешт, в тому числі на вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, а також на кожного військового Російської Федерації, які скоїли подібні злочини. Саме головне, що терміну давнини по цим злочинам не існує. Отже, ми розуміємо, що пройде, напевно, якийсь час, навіть довготривалий час, але ми точно засудимо кожного, хто скоював подібні злочини. Ну, от стосовно теми полонених, ви буквально нещодавно розповіли, що от Росія використовує їх для своїх ІПСО, в тому числі для впливу на родичів і близьких військовополонених. А якого роду це операції і чого намагається досягнути ворог?
Ну, станом на зараз офіційно можу заявити, що ви бачите, що у нас не відбувається обмінів, і ми почали фіксувати факти, що родичам військовополонених телефонують з Російської Федерації і напряму намагаються переконати, що те, що не відбуваються обміни, в цьому винна Україна і українська влада. Що вам треба виходити на мітинги, вам треба влаштовувати якісь акції, пікети, вам треба перекривати автомобільні траси. Таким чином Російська Федерація, на мій погляд, розпочала нову кампанію, намагання через родичів військовополонених розкачати ситуацію всередині нашої держави. Я з усією поваги до всіх рідних, близьких героїв, героїнь, які знаходяться в полоні, але офіційно заявляю, як людина, яка безпосередньо приймає участь в процесах перемовин, повернення дітей, цивільних заручників, військовополонених, заявляю, що виключно через позицію Російської Федерації у нас зараз не відбуваються обміни військовополонених. Росія заблокувала, не хоче повертатись до цих процесів, принаймні станом на сьогодні. Але знову ж таки, ми не сидимо на місці, я зараз кажу не тільки про себе, а про велику команду координаційного штабу з питань поводження військовополонених. Ми намагаємося долучити нових посередників. Є у нас позитивні новини. Так, наприклад, ми вперше провели перевірку і спілкування з військовополоненими. Це зробила моя контрвізаві Москалькова на території Російської Федерації. Я це зробив на території України. Перших 119 наших військовополонених Збройних сил України були відвідані, але для нас саме головне, що ми отримали відеодокази, що вони живі. З цього списку, який ми подавали, там багато хлопців, які вважали зниклими безвісти, без підтвердження, що вони знаходяться в полоні. Тобто таким чином ми намагаємося не просто перевірити їх стан, а донести, що Україна за них бореться. Я сподіваюся, що до кінця поточного року, у нас є такі домовленості, ми зробимо ще 3 подібні відвідування. Я сподіваюся, що не менше ніж 400 наших військовополонених теж будуть відвідані, і родичі отримують від нашої інституції відео спілкування з їхніми рідними і близькими. А от скажіть, будь ласка, отаке російське, я би так сказав, бахвальство, якщо є таке слово в українській мові, так? Аргумент Гааги, мовляв, ну не діє на російське керівництво, ну що там та Гаага для них значить? Чи правдиво це таке твердження, чи насправді це ще один із російських наративів, що має на меті, ну, створити таке враження, що, мовляв, кремлівська верхівка, вона вища, стоїть поза законами людства? Ну, так і є, вони показують це своїми діями, що для них міжнародне гуманітарне право – це якісь папірці, на які вони можуть не звертати увагу. Бо зверніть увагу, що за останній рік вони денонсували міжнародні зобов'язання, вони вже не будуть офіційно виконувати рішення там Європейського суду з прав людини. Це просто як приклад. Вони йдуть шляхом обмеження дій міжнародного гуманітарного права на території Російської Федерації. Насправді це дійсно показник того, що президент Російської Федерації та вся верхівка прийняли рішення ламати існуючий правопорядок сучасного світу. Тому, знову ж таки, чому дуже важливо, щоб весь демократичний світ допомагав Україні і врешті саме Україна перемогла. Тому що питання не стоїть тільки вже про громадян України і про незалежність нашої держави. Йде про цілий світ. Або в майбутньому світ буде рухатись в напрямку все ж таки демократії, демократичного вибору, або переможе світ диктатури, тиранів, диктаторів. І це новий виклик, який стоїть, знову ж таки, не тільки перед нами, а й перед всією міжнародною системою захисту прав людини, Організацією Об'єднаних Націй, в першу чергу. Тому нам, напевно, випав дуже важкий шлях, бо саме Україна зараз лідер, я не побоюсь цього слова, лідер демократичного світу, бо саме українці зі зброєю в руках на передовій
зараз захищають демократичні країни цієї планети. Пане Дмитре, от ви абсолютно слушно згадали про світ, так, і про Україну, яка захищає його. А чи є розуміння в світі цієї екзистенційної загрози? Адже, ну, дійсно, гуманітарне право – це одне з, ну, найбільше, один із найбільших набутків людства – поставити людське життя і людські права на найвищу позицію. Це, ну, нам знадобилось, нам людям знадобилося, я не знаю, щонайменше 5000 років до такого. І оце все може бути попрано просто зараз однією. Чи розуміє це світ, цивілізований, той, який ми звикли називати цивілізованим світом? Ну, я все ж таки стаю на думці, що демократичний світ це розуміє, бо нам допомагає дуже багато країн. Ми бачимо, що Російська Федерація намагається в різний спосіб розбити оцю антиросійську коаліцію. Намагаються через різні інструментарії вкидувати ті ж самі неправдиві інформаційні вкиди до нашої держави. Ми розуміємо, що з кожним днем нам буде ставати все важче і важче, бо кожна країна живе в першу чергу своїми проблемами, але тим не менш я щиро вірю, що ми будемо, по-перше, продовжувати воювати, ми це знаємо. А з іншого боку, демократичні країни будуть нам допомагати. Знаєте, я сподіваюся, що це почнуть робити не тільки країни, окремі країни, а це в першу чергу почне робити система, яка була створена за результатами закінчення Другої світової війни. В першу чергу я маю на увазі Організацію Об'єднаних Націй. Саме ця інституція повинна реагувати на будь-яку агресію в цьому світі. І зверніть увагу, ми ж воюємо не тільки проти Російської Федерації. Зараз у нас низка країн, диктаторських країн. Це і Іран, це і Північна Корея, абсолютно. Білорусь. Тобто ми вже бачимо, що одна група країн воює проти України, а решта країн допомагає нашій державі перемогти, вистояти. Але ну, так довго не може продовжуватись, бо, на мій погляд, світ повинен усвідомити, ми на порозі загальної катастрофи. Або Україна дуже швидко переможе Російську Федерацію, або цей світ поглине темрява, так? Так, він буде накопичуватись агресію все більше і більше і більше. Пане Дмитре, на жаль, час вичерпано, але, ну, дуже вам дякую за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Це Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був у нас на зв'язку. Дякую, успіхів і чекаємо на добрі новини завтра. Дякую, все буде Україна. Однозначно, дякую вам.